тераріумі Миколаївського зоопарку з'явились нові рептилії. В Миколаєві представили нові засоби боротьби з корупцією. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Олександр Гордієнко. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Миколаївському зоопарку в тераріумі представили нових рептилій, яких обміняли на удавів звичайних. Також співробітники зоопарку розповіли про поповнення серед лускатих і двох черепах балканських, які нещодавно вилупились. Агама водяна – це вже третє покоління у Миколаївському зоопарку. Цим рептиліям ще немає місяцю. Їх відділили від батьків. Напівхижаки, пояснюють спеціалісти, небезпечно. Поки вони годуються комарами, тарганами, личинками та іншими комахами. Коли підростуть, їстимуть дрібних гризунів. В одному тераріумі з агамами зростають дві черепахи – балканські. Такий вид зоопарку вилупився вперше. Батька Мустафу привезли з Турції та передали до зоопарку. Ми взяли і ось ми сформували таку пару. Пара цікава. Цікавий вид від середньоазійських черепах. Вони відрізняються більш темним кольором голови, більш темним окрасом кінцівок. Ось такі цікаві тварини. Мустафа у нас, ну, скажімо так, дуже любить самочок. На всіх черепах він кидається. Всі дами його. Між зоопарками існує система обміну тваринами. Відтак декількох маленьких удавів звичайних обміняли на пару синків довгоногих та ігуан мадагаскарських. Види цікаві тим, що вони нові для нас. Це цікаво, що ми змогли б це розмножити. Наприклад, гуана – це Мадагаскар. Цих тварин доволі небагато, мабуть, у продажу. З цинку нас свого часу був цинк. Його дуже любили, він був довгожителем. Він прожив у нас понад 20 років. І коли його не стало, нам було цікаво завести не такого ж, але подібну тварину. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Керівники громадської організації «Антикорупційний штаб» представили миколаївцям антикорупційну карту ремонтів Миколаєва. Також озвучили результати аналізу використання коштів міського бюджету на ремонтні роботи за 2016-2018 роки. Основна мета проєкту – залучити якомога більше людей до контролю за бюджетними грошима, підкреслила голова правління антикорупційного штабу Галина Янченко. І антикорупційна карта, презентована сьогодні, має допомогти в цьому. Ціллю антикорупційної карти є донести до людей в максимально зручній і корисній для них формі інформацію про те, куди влада діває їхні гроші, куди влада діває наші з вами гроші. На карті ми зібрали інформацію про бюджетні видатки різних категорій об'єктів. Це, в першу чергу, житлові будинки, це так звані міжбудинкові проїзди, тобто ваші двори і прилеглі вулички, тротуари. На презентацію прийшли журналісти миколаївських ЗМІ, представники громадських організацій і міської влади. Запитували гостей про відсоток успішних випадків боротьби за ефективне використання бюджету по конкретних об'єктах, про те, як саме може громадськість вплинути на розподіл бюджетних коштів, скільки чиновників були і чи були покарані за зловживання з нашими грошима. Мета проєкту в іншому, відповів головний юрист антикорупційного штабу Сергій Миткалик. Не покарати недобросовісного виконавця, а здійснити ремонт. Для цього після звернення від громадян відбувається детальний аналіз, які роботи на об'єкті здійснені, які – ні. І відповідно ми далі, якщо не було зроблено, звертаємося до контролюючих правоохоронних органів в залежності від ситуації. Бо якщо ремонти не зроблені, то за нашому прикладі по Києву заява про злочин утеплює будинок за 2 тижні повністю, на які вже було виділено робіт, замість роботи, які проводяться зазвичай місяцями. За даними антикорупційного штабу, протягом 2016-2018 років з бюджету Миколаєва на ремонтні роботи витрачено 1 мільярд 600 мільйонів гривень. Найбільшим підрядником за цей період було приватне акціонерне товариство БК «Житлопромбуд-8». Воно отримало замовлень на 146 мільйонів гривень. Основним замовником ремонтів на суму 606 мільйонів став департамент житлово-комунального господарства міськради.
Наразі на антикорупційній карті ремонтів відображені об'єкти Києва, Харкова, Одеси, Миколаєва і часткова інформація по Херсону. Але за лічені тижні, сказав Сергій Миткалик, карта охопить всю Україну. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. І я передаю слово у нашу ранкову студію. Наступний випуск дивіться за півгодини о 8:30. Не пропустіть!